Значить, на рахунок тої ситуації, там захворюваністю, там смертністю і так далі, ну мені здається, що тут треба просто підходити до всіх проблем в прямому масштабі. Тобто, казати, знаєте, там про вимирання там з 52 мільйонів там до 45 і так далі, і говорити, що це він там якийсь один закон, чи що, це різномасштаб. На рахунок тої ситуації на ринках, яку ви описали, там відсутність маркування, чи незрозуміле маркування, чи маркування там іноземними мовами, або не винесуть вимог, і відсутність документів, товарно-транспортних накладних, будь-яких угод і так далі. Тобто тут я не можу сказати, що я з вами не погоджуюся в цій оцінці цієї ситуації. Це дійсно є. Якраз підкреслюю те, що обидва ці закони спрямовані якраз на те, щоб, по-перше, якщо таке сталося, то є особа, яка є відповідальна, причому відповідальна не тільки фінансово, тобто там штрафи йдеться і так далі, відповідальна за те, що саме вона буде виконувати припис про те, що забороняється реалізовувати цю продукцію, треба її вилучити, відкликати і так далі. Тобто, якщо продавець на ринку, якомусь там, мовно кажучи, ринку Петрівка, не зможе довести, звідки він взяв цю продукцію, тобто у нього немає товарно-транспортних накладних, немає угод, маркування або відсутнє, або воно якесь там, якась налівка там незрозуміла і так далі, то тоді він несе відповідальність, якщо, звичайно, продукція не відповідає вимогам щодо її безпечності. Чому відірвано до життя? Тому що сьогодні то, що ви написали, закон хороший, приймав, але є інші закони, які говорять про те, що в кому стаття 14 про захист прав споживачів. Там написано маркування для вітчизняного виробника. Все. Не це. Закон про господарську діяльність. За 10 днів попереджати про перевірку. Ні. Давайте про попередження про перевірку, це трохи інша штука. Так само це не стосується спрощеної системи. Вибачте, ми не чіпаємо податковий кодекс, взагалі спрощену систему. Вона існує, як вона існує. Але якщо при цьому, тобто суб'єкт господарювання може не вести будь-яку обліку, це теж було таке трохи перекручення, тому що, в принципі, спрощена система не забороняє мати угоди на руках і товарно-транспортні накладні. Вибачте, якщо суб'єкт хоче, щоб йому постійно приписували заборону реалізації продукції і платити штрафи, це його проблема, звичайно. У нас якби свобода волі і ринкова економіка. Якщо він цього не хоче робити, це не ваші проблеми, розумієте? Якщо орган відреагував і припинив доступ продукції на ринок, то справа виконана. Це будемо дуже важливо. Я представитель госстандарта, я как раз занимаюсь теми вопросами, о которых вы рассказывали. Ситуация не совсем такая, как вы сказали, потому что требования как импортной, так и к отечественной продукции у нас на сегодняшний день одинаковые. И в частности то, что касается маркировки. Помимо ВОСТов старых у нас есть уже гармонизированные стандарты. Более того, у нас есть даже технический регламент по маркировке, то, что касается товаров легкой промышленности. Но, к сожалению, то есть это вот и то, что она продукция есть на рынке, это возможно где-то, я бы это назвала как бы нехваткой ресурсов, потому что все охватить невозможно проверкой. И в этом смысле вот закон о рыночном надзоре, у него есть один положительный момент в том плане, что если выявлена продукция у какого-то вот некачественного, у какого-то одного там продавца, и там без той же маркировки, допустим, то есть возможность запретить реализацию, закон это предусматривает, такой продукции в целом в Украине, не проводя проверку. На сегодняшний день можно запретить реализацию только тому субъекту хозяйствующему 10, которого проверили. И в соседнем магазине, видя такую продукцию, если этого предприятия нет в плане, запретить ему реализацию нельзя. Это с одной стороны. Но с другой стороны, вопросы, которые вы поднимаете, закон все равно не решает. Потому что закон говорит о том, что продукция должна быть безопасной. То есть от некачественной продукции наш потребитель остается незащищенным. Вопрос не говорит ни о том, что если маркировка не соответствует, получает, если по безопасности недополучает информацию, да, закон устанавливает ответственность. Если продукция некачественная, то по закону вы можете обращаться в суд.
каким образом с нашими судами работать, вы сами прекрасно знаете, судебная система наша, к сожалению, не позволяет решить. Поэтому вопросы, которые вы поднимаете, они останутся нерешенными с принятием этих законодательных актов. Дуже дякую. Так, можно мне еще буквально, если можно, здесь присутствуют два разработчика законов. Вот внимательно читал законы, и мне показалось, что там, правда, это отражено, и по вашему докладу тоже, что вот эта система предупреждения, которая будет работать, она, ну, недостаточно, по-моему, прозрачная будет, потому что, когда я получаю раз в неделю рассылку РАПОКСа или РАСФа, там видели, наверное, фотография, производитель, что случилось и какие меры приняты. Если я правильно понял по закону, у нас вот эта часть информации, особенно производителя, будет скрыта как коммерческая тайна. Если это так, то это, мне кажется, будет очень плохо для потребителя, потому что голосование потребителем кошельком, то есть да, он не купит именно этого производителя, это самая эффективная штука. Я відповім на це питання. Насправді будуть дві інформаційні системи. От та, що ви казали, подібна на РАПЕКС, вона передбачена законом про загальну безпечність нехарчової продукції. І доступ до неї, це передбачено і законом про загальну безпечність, і законом про державний ринковий нагляд, має бути для споживачів вільний. Те, що ви кажете про закриту інформацію, це так звана національна інформаційна система ринкового нагляду. Це мається на увазі система, яка виконує два призначення. Перше призначення – це те, що вона акумулює реєстр всі рішення органів ринкового нагляду, прийняті щодо тієї чи іншої продукції. Причому ця продукція може бути не обов'язково небезпечна, може просто там відсутня інструкція чи маркування, да? Хоча вона буде абсолютно безпечна. Тобто для того, щоб не створювати паніки і зберігати конфіденційність, орган суб'єкт господарювання був виданий припис, виправити не ці, да? І це занесено в систему. Оскільки для повторного порушення, наприклад, передбачені вищі штрафи, а як знати, що це повторне, в цій системі є. Для аналізу того, якого виду порушення щодо якої продукції трапляються, так само використовується ця система. Але європейське законодавство вимагає дотримання конфіденційності в тих межах, яких, скажімо, це не впливає на безпеку споживачів. І тому оця національна система, вона є, скажімо, ну не те, що закрита, так? Вона є, скажімо, більш для внутрішнього користування, оскільки це є просто архів. І друге призначення – це обмін між органами ринкового нагляду і митними органами, які виконують функції контролю на привезенні продукції, щодо тої чи іншої продукції. Якщо продукція становить небезпеку для споживачів, або там ризик становить, або якимось чином не відповідає встановленим вимогам, які можуть завдати загрози споживачу, то вона підлягає внесенню до системи негайного там, системи оповіщення про продукцію, що становить серйозний ризик. Це система аналогічна РАПЕКС. І ця, до цієї системи всі мають, ну, всі, мають право доступу. Ну, на це будуть підзаконні акти. Ні. Порядок функціонування ще має різниця, але принципи закону. Різниця там формально така, що до тої системи, яка є зараз доступна, вноситься продукція, що становить серйозну ризик. А решта продукції до неї потрапляти не будуть. Ну, це принцип аналогічно, як у європейській системі РАПЕКС. Там так само там не потрапляє там абсолютно вся продукція, яка підпала там під увагу з тих чи інших причин органів ринкового нагляду. От. Ну а стосовно того, що таке серйозний ризик, то це власне буде відповідні методології, власне, ну і самі порядки і положення проведення цих реєстрів.